Суд запідозрив Михайла Добкіна. Продовження шкільних канікул у Куп'янську та штормове попередження в області. В ефірі харківські новини на Суспільному. Я Світлана Стеценко. Добрий день. У Харкові продовжать слухати справу про шахрайство із землею, підозрюваним в якій є колишній нардеп Михайло Добкін. Засідання має відбутися сьогодні о 14:30 у Дзержинському райсуді. Справу почали розглядати рік тому, відтоді слухання відкладали. До розгляду по суті досі не перейшли. У цій справі шестеро підозрюваних – це колишній мер Харкова та екс-нардеп Михайло Добкін, колишній головний архітектор міста Сергій Чечельницький, екс-заступниця мера Тетяна Овіннікова, колишній директор міського департаменту земельних відносин Борис Боронін та двоє засновників житлових кооперативів. Усіх підозрюють у шахрайстві, а посадовців ще й у зловживанні службовими обов'язками. Мова йде про незаконну передачу землі у приватну власність. За версією слідства, 10 років тому посадовці в порушення закону передали в приватну власність понад 70 гектарів землі. Сума збитків – більше 200 мільйонів гривень. У прокуратурі таке відчуження землі назвали кооперативною схемою. Механізм передачі прописаний у Житловому кодексі Радянського Союзу. Він лишається чинним і нині. Молоді люди без житла можуть об'єднуватися та безкоштовно отримувати землю під забудову. Замість нужденних, за даними слідства, ділянки отримували бізнесмени під комерційну забудову. Детальніше про сьогоднішнє засідання ми розповімо у наступному випуску. У 10 школах Куп'янська на тиждень продовжили канікули через відсутність тепла в приміщеннях. Про це кореспондентам Суспільного розповіла речниця Куп'янської міської ради Катерина Романова. За її словами, опалення в школах мають увімкнути до кінця тижня, а відновити навчання – з наступного понеділка. Заборгованості по оплаті за теплопостачання у закладів освіти немає. Температура не відповідає нормі. Середня температура у закладах зараз 15 градусів. Керівництво прийняло рішення продовжити канікули до 8 листопада. Сподіваємось, з понеділка заклади забезпечать теплом. Без тепла в області залишається більше ніж 1000 житлових будинків. Такі цифри кореспондентам Суспільного назвав директор обласного департаменту житлово-комунального господарства Сергій Магдисюк. За його словами, сьогодні в області до опалення ввімкнули майже 90% об'єктів соціальної сфери. Житлові будинки підключили на 86%. Немає опалення зараз у будинках Куп'янська та у селищі Чкаловська, це Чугуївський район. Там нині немає дозволів на поставки газу котельням. Подати тепло мають до кінця тижня, коли укладуть угоди, каже Магдисюк. На ранок сьогоднішнього дня підключено 86,6% котелень, тобто 798-691 в роботі. По житловим будинкам у нас процент відсоток підключення 86,2%. Тобто із 7758 будинків, які знаходяться на централізованому опаленні, підключено 6684 будинки. По житловому фонду в Куп'янську зараз вирішується питання і в Чкаловському. Сьогодні підприємство, яке буде обслуговувати житловий фонд СССР, знаходиться в Києві в НАК «Нафтогазі». Для вирішення питання щодо підписання договору та надання номінації на поставку газу для населення. Частину вулиці Дмитрівської закрили для проїзду майже на 2 тижні. Рух автівок заборонили від сьогодні і до 16 листопада. Йдеться про частину вулиці від Полтавського шляху до Конторської. Там ремонтують дорогу, повідомили на сайті мерії. Закритою ділянкою пропускатимуть службові автомобілі. Усі інші об'їхати зможуть сусідніми вулицями – Конєва, Ярославською, Малогончарівською та Полтавським шляхом. Штормове попередження оголосили на Харківщині. Це через пориву вітру, повідомила кореспондентам Суспільного працівниця Харківського гідрометцентру Галина Меліхова. За її словами, сьогодні в області очікують південний вітер від 7 до 12 метрів на секунду. Місцями пориви сягатимуть від 15 до 24 метрів на секунду. Опадів синоптики не очікують. Стовпчики термометрів в день піднімуться до 12 градусів тепла, вночі – до плюс 6.
Про інше читайте на нашому сайті та сторінках UA Харків у Фейсбук і Телеграм. Наступний випуск в ефірі о 17 годині.